з кусочків різноманітних. Ці кусочки перетворюються, наприклад, в процесі довгої, плідної праці, кропіткої, в заготовочки, наприклад, таку чи таку. Ну, а в кінці, коли вже автор доходить до кінця, ну, це щойно повиковано свіже, ну, доходить, наприклад, така краса. Пан Андрій показує, як щодня разом із студентами перетворюють шматки деревини у щось прекрасне. У майстерні художньої обробки дерева поробок чимало. Від предметів інтер'єру до різних виробів, потрібних у домашньому господарстві. Тим часом із сусіднього приміщення чути звук роботи гончарського станку. Ми зараз відцентровуємо глину, ставимо її на центр круга, аби наш виріб був рівний та симетричний. Зараз я даю трошки швидкості, аби мені було зручніше. Я думаю, глина нам сама підкаже. Це Таміла. Вона студентка 4-го курсу фахового коледжу мистецтв. У день відкритих дверей у закладі провела майстер-клас із гончарства. Я безмежно люблю свою роботу. Я би навіть сказала, що я фанат своєї роботи. Гості відвідали і інші майстерні закладу, побували у навчальних кабінетах, поспілкувалися із студентами та викладачами. Працюємо переважно в різних жанрах. Це від пейзажного живопису до натюрморта і так далі. Переважно тематика на нашому відділі дипломних робіт так і ведеться, що в всіх видах образотворчого мистецтва до різного типу жанрових сцен. Випускні роботи студентів у закладі зберігають. За 76 років існування коледжу вдалося створити навіть справжній музей із дипломних робіт. Їх тут нині понад 3 тисячі. У коледжі є 6 спеціальностей, тому роботи різноманітні. Налічує фонд вироби із художньої обробки металу, із художньої обробки дерева. Знаходяться дипломні роботи по живопису і по кераміці. Найбільше тут пишаються випускниками, адже серед них чимало видатних митців. Ми були під керівництвом, скажімо, того ж Адальберта Ерделі. Наш навчальний заклад, по суті, це є те горнило, через яке пройшли майже всі закарпатські митці. Ми з радістю і з повагою згадуємо одного із перших наших випускників, зокрема академіка Володимира Микиту. Ми можемо говорити про цілу плеяду, які вийшли у 40-х, 50-х, 60-х років. Познайомитися із роботою закладу у день відкритих дверей прийшло чимало охочих. А викладачі сподіваються, що такий захід допоможе студентам у майбутньому з вибором професії.